На військову службу за контрактом у Тернопільську артилерійську військову частину запрошуються чоловіки та жінки віком від 18 до 57 років за спеціальностями. Командир відділення, стрілець, гранатометник, навідник, водій, командир гармати, номер обслуги, радіотелефоніст, начальник радіорелейної станції, оператор, начальник майстерні, технік, майстер, старшина, водій-заправник та інші. Щомісячне грошове забезпечення за посадою складає від 10 200 гривень, а для офіцерського складу від 13 200 гривень. Під час участі в операції об'єднаних сил додатково виплачується нагорода у розмірі 17 тисяч гривень на першій лінії оборони, а також 6 500 гривень на другій лінії оборони пропорційно дням перебування в зоні проведення операції об'єднаних сил. Військовослужбовці контрактної служби забезпечуються житлом в гуртожитках покращеного планування, які належать до військової частини, або отримують компенсацію витрачених коштів за піднайом житла. Військовослужбовці служби за контрактом можуть навчатися у вищих військових навчальних закладах, а у разі відсутності можливості підготовки за спеціальностями в інших вищих навчальних закладах з метою здобуття вищої освіти. Бажаючим проходити службу за контрактом в артилерійській військовій частині у місті Тернополі, необхідно звернутися до найближчого військового комісаріату за місцем проживання або безпосередньо у військову частину за адресою: місто Тернопіль, вулиця Дубовецька, 1. Довідки за номером телефону 098 482 1003. Відділення персоналу військової частини А3215.